Розарія – педагог. Вона втратила свою сім'ю під час великого землетрусу. Мама на небі. А що з вашими рідними? А чоловік є? Аби залікувати травми, жінка їде в село. Прекрасна італійка відразу впала в очі братам Йозефу і Францу. Йозефе! Йозефе! У вас двоє синів і в одного я закохана. Усе через тебе. Я винна. Сімейні конфлікти, гнів Франца і особиці в сільській громаді загрожують новому коханню.